Навчитися вправно їздити верхи на коні – мрія багатьох. І здійснити це бажання можна, беручи участь у благодійності. В рамках акції «Серце до серця» інструктори кінного клубу надають свій лот на онлайн-аукціон. Сертифікат кременчужани зможуть придбати під час розпродажу лотів у Фейсбуці. Урок – це йде вже навчання їздити рисю. Ну, рисью – это кто не умеет. Кто умеет – это урок с галопом, с уже более, ну, мы занимаемся спортом, конкуром, возможно, конкурная тренировка. Наш конно-спортивный клуб Golden Horse хочет помочь собрать больше денег для покупки оборудования. Свої послуги безкоштовно надають заради здоров'я новонароджених кременчужан і майстри чоловічих зачісок. Ми запропонували два лоти – це дві чоловічі стрижки, які з радістю виконаємо тій людині, яка придбає лоти. В цій акції я беру вже не перший раз участь, тому цього разу, так скажемо, я приєднався до цього. Я вважаю, що треба допомагати дітям, чим можемо. Усіх закликаю приєднуватися до цієї акції, робити внески. Люди, треба допомагати дітям. Цього року в рамках акції «Серце до серця» організатори збирають кошти на неонатальне обладнання для пологового будинку. Набір лотів триває до 25 квітня. Це можуть бути різні послуги, предмети, враження, зустрічі з цікавими людьми або майстер-класи. Зараз ми маємо понад 300 лотів та продовжуємо їх збирати до 25 квітня. Якщо у вас є бажання надати лот, прохання звертатися до Офісу молодіжного парламенту або безпосередньо до організаторів. Організаторами акції є Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, молодіжний парламент Кременчука, управління молоді та спорту, Всеукраїнський благодійний фонд акції «Серце до серця» та за підтримки Кременчуцької міської влади. Бажаючим надати свій лот на благодійний онлайн-аукціон потрібно звернутися за номером, який ви бачите на екрані. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.